Вже майже тиждень Луцьком курсують автобуси за новим 33-м маршрутом. Він охоплює вулиці, де раніше була проблема із доїздом через відсутність громадського транспорту. Це, зокрема, Огієнка, Клима Савура та Чорновола. Саме найбільша загрузка в нас – це Рівненська, Відродження, Молоді. Люди сідають, питають, куди їдеш? На Винниченка. На Винниченка їдете? Їду. Мушу попереджувати, що їду через Чорновола. За 33-м маршрутом курсують 10 автобусів із періодичністю 7 хвилин. Поки що мало хто знає, якими вулицями пролягає шлях, тож кількість пасажирів в автобусах невелика. Як їзди, не знаю, але знаю, що коло самої хати в мене стає на Клима Савура. Довольні, сусіди всі довольні, остановки хороші. Пасажири вже трохи знають, але багато не знає, бо на зупинках, коли зупиняємося, придивляються, питають, ми їм розказуємо. Інформація скрізь розвішена, маршрут накатується. Ознайомитись із схемою руху 33-го автобуса можна на сайті міської ради. Запровадити його луцька влада вирішила через неодноразові звернення мешканців вулиці Клима Савура. Там великий приватний сектор, їм іти або на проспект Волі, або на Перемоги. І от 33-й, він частково цей район, неодноразово до голови зверталися, вирішив. А це вулиця Ківерцівська. Місцеві мешканці вже й забули, що таке автобусне сполучення з іншими частинами Луцька. Вони не просто мріють про запровадження автобусного маршруту тут, а вже й втомилися просити про це міську владу. Натомість отримують лише відписки. Найважче діставатись додому батькам із маленькими дітьми і пенсіонерам. На Ківерцівській розташовані також десятки підприємств, найбільше з яких – це завод «Мотор». Відстань до найближчої зупинки – майже кілометр. Та й тротуар є не скрізь. Для мене це дуже проблематично. У мене двоє дітей. Одна дитина ходить в школу, вперше на Хмельницького, перший клас. А інша маленька, я мушу з коляскою добиратися і забрати з школи. Це дуже проблемно, я не знаю. Маршруток взагалі немає тут. Потрібно добиратися або до Варшавки, де немає навіть тротуару, де проїхати коляскою, або на Вишків. Це займає 2 години мені, щоб забрати зі школи. Оце бігала за ліками в аптеку на вокзал. Ходити між військовою частиною, забором і гаражами, там дуже, навіть днем, як ти йдеш одна, то там дуже страшно. А що вже казати, як буде темно на дворі? Пустіть нам цю маршрутку, пустіть, допоможіть нам, діткам. Мешканець Ківерцівської Микола Васильович розповідає, востаннє маршрутні автобуси тут курсували ще 20 років тому. З 2006-го чоловік оббиває пороги чиновницьких кабінетів. З проханням пустити автобус підготував щонайменше 10 колективних звернень. Але замість вирішення проблеми назбирав цілу теку відписок. З 95-го року припинений рух у зв'язку з ремонтом і забрали від нас маршрут 103-й, 107-й і п'ятірку. І з того часу у нас до цього часу маршрутне сполучення з містом ми не маємо. Все тільки обіцянки. Обіцяли перед виборами нам 34-й маршрут. До цього часу він не ходить. На 34-й маршрут перевізників не знайшлося. Мовляв, низький пасажиропотік. Місяць тому міськвиконком підтримав рішення щодо створення ще одного автобусного маршруту під номером 5 – Дубнівська-Лідавська, що пролягатиме через Конякіна, Соборності, Шопена та проспект Волі. Мешканці Ківерцівської пропонують продовжити його з Лідавської до заводу «Мотор». Лише тоді, кажуть, це частково вирішить проблему. Всі перевезення залежать від пасажиропотоку. Щоб він був, треба зробити його так, щоб він був цікавий пасажирам. Якщо об'єднати з центра і 40-й, і заклади, лікувальні заклади, і завод «Мотор», то тут пасажирів буде дуже багато, тому що і людям треба, і в лікарні, і в школу. А працівникам потрібно буде до заводу. Будемо шукати в тій чи іншій конфігурації вилучення Ківерцівської. Питання непросте, я вам не можу сказати, що воно буде вже вирішено, але ми робимо все, щоб воно в той чи інший спосіб було вирішено. Чи через Лідавську, чи дійсно розглянемо питання розвороту біля заводу «Мотор». У четвер, 15 вересня, під час наради щодо міських перевезень у Луцькраді розглянуть можливість продовження новоствореного маршруту номер 5 до ремонтного заводу «Мотор».